Про події війни говорить Стратко. На полях саміту Великої Сімки Україна підписала безпекові угоди зі Сполученими Штатами Америки та Японією. Як і попередні безпекові договори, ці будуть діяти найближчі 10 років. В той же час договір з кожною країною має свої особливості. Так, документ, підписаний з Японією, передбачає, що Токіо не надсилатиме летальну зброю, але готова допомагати розвідданими, проводити розмінування, лікувати українських військових. У свою чергу, договір із США передбачає підтримку з боку Вашингтону всього спектру поточних оборонних потреб України зараз і в довгостроковій перспективі, заявив президент США Джозеф Байден. Будь-який тривалий мир для України має бути підкріплений її здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію в майбутньому. США допоможе забезпечити здатність України робити і те, і друге, не шляхом відправки американських військ воювати в Україну, але наданням зброї і боєприпасів, розширенням обміну розвідданих, продовженням підготовки хоробрих українських вояків на військових базах Європи і США, посиленням взаємодії між нашими збройними силами у відповідності до стандартів НАТО, інвестиціями у військово-промислову базу для забезпечення можливості України власною зброєю, розбудовою співпраці з партнерами України збройних сил міцних, стійких і витривалих. З підписанням угоди Сполучені Штати та Україна працюватимуть разом, щоб прискорити нашу євроатлантичну інтеграцію, зокрема шляхом здійснення Україною реформ демократичних, економічних та безпекових інститутів відповідно до її цілей – вступу до Європейського Союзу та програми реформ НАТО. Угода також передбачає суттєве посилення Збройних сил України, заявив президент України Володимир Зеленський. Угода також має гарні положення щодо озброєння для нашої оборони. Дуже конкретно по системах Петріот, дуже конкретно по постачанні бойових ескадрилей Україні. І це, я не помилився, в множині ескадрили, які включають, але не обмежуються F-16. Ми працювали довгий час задля цього. Угода також дуже конкретна щодо поставок необхідного озброєння, спільного виробництва та посилення оборонної промисловості наших держав шляхом нашої співпраці. Ще однією важливою новиною саміту Великої Сімки стало рішення лідерів країн про виділення 50 мільярдів доларів для України шляхом використання заморожених російських активів. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережі X. G7 домовилась надати Україні кредити на суму близько 50 мільярдів доларів до кінця року. Ми використаємо прибутки від суверенних активів Росії для їх погашення, написала вона. Міністр оборони України Рустем Умєров розповів про підсумки засідань контактної групи з питань допомоги України у форматі «Рамштайн» та Ради Україна-НАТО. Як повідомляє Армія Інформ, за словами міністра, обговорювалося три ключові питання. Першим і головним питанням на обох зустрічах була потреба України у системах протиповітряної оборони. Детально розповів, як Росія знищила нашу енергетичну інфраструктуру і продовжує терор нашого цивільного населення КАБами, та закликав партнерів надати більше ракет до систем ППО, розповів міністр оборони на прес-конференції. Друге питання – оснащення українських бойових бригад. Міністр подякував Франції за готовність повністю підготувати одну бригаду та закликав інші країни також розглянути таку можливість. Третім питанням було залучення інвестицій в оборонно-промисловий комплекс. Закликав партнерів фінансувати виробництво саме всередині України. У нас є спроможності та можливості, була потрібна підтримка і партнерство, заявив Рустем Умєров. Він також додав, що на засіданні Ради Україна-НАТО країни Альянсу заявили, що готові схвалити потужний пакет підтримки для України на саміті НАТО, який відбудеться в липні у Вашингтоні. У ніч на 14 червня російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети різних типів та ударні БПЛА типу «Шахет». Цей удар став другим масованим обстрілом України за тиждень. Як повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук, усього ворог застосував 31 засіб повітряного нападу, 14 ракет повітряного наземного базування, а саме 10 крилатих ракет Х-101, Х-555, 3
балістичні ракети «Іскандер-М», одну аеробалістичну ракету «Х-47М2 «Кінжал» і 17 ударних БПЛА. В результаті протиповітряного бою у Хмельницькій, Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях збито 24 повітряні цілі, 7 крилатих ракет «Х-101», «Х-555» та всі шахеди. Ракетна атака продовжилась зранку, розповів в ефірі телемарафону речник повітряних сил майор Ілля Євлаш. Близько 6 ранку противник здійснив пуски аеробалістичної ракети Х-47 «Кінжал» з території спускових рубежів Тамбовської області. Власне, ця ціль була досить швидкою, рухалася дуже швидко. Зійшла вона з півночі України і також попрямувала до Хмельниччини, де, власне, не досягла своєї цілі. Головною ціллю ракетних атак 14 червня стала Хмельниччина. Як повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, в межах цієї області сили ППО знищили 11 ворожих цілей. На Сумському напрямку в порівнянні з весною спостерігається певне зменшення кількості ворожих обстрілів. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. Але ворог продовжує використовувати різноманітне озброєння, щоб наносити удари. Більшість із цих обстрілів приходиться по населених пунктах. Це терор мирного населення, яке проживає в прикордонні, заявив полковник Демченко. Тим часом найгарячіше 14 червня було на Курахівському напрямку, де ворог 11 разів розпочинав штурмові дії. Контрольована ситуація на Харківському напрямку. Минулої доби там загарбники втратили 72 особи живої сили, 30 з них безповоротно. Уражено 26 бліндажів ворога та 2 склади з боєприпасами. На Покровському напрямку українські захисники вживають заходів щодо недопущення просування російських військ в глибину української території. Ворог продовжує спроби прориву нашої оборони в районах Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки першої і Новопокровського. Ситуація під контролем Сил оборони України. Загальні бойові втрати противника за добу становили 1250 окупантів, знищено 8 танків, 26 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем. Переможемо! Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.